ми, місіонери, приїхали сюди. Приїхали не як в гості, але приїхали як до свого дому. І тим словом прагнемо ділитися разом з вами. Якщо ви зауважили, що гаслом віднови святої місії тут, у цій парафії Матері Божої неостанної помочі, є слова Євангелія, слова Ісуса: «Бадьоріться, я переміг світ». Ми всі так чекаємо на перемогу. Ми всі так чекаємо, коли вже повернуться усі наші військові здоровими, щасливими, коли вже зупиниться ця війна. А Христос сьогодні нам вказує своїм словом, що Він є переможцем. Ви знаєте, якось так наповнене моє серце вдячністю сьогодні новоохрещеній Оленці, бо вона стала для усіх нас таким великим дарунком. Вона особливо дуже допомогла мені, проповіднику, скажу так, що більшу частину праці, проповіді вже є виконана. Бо ми всі були свідками щойно цього великого таїнства, таїнства хрещення. Що більшого скажу, що сьогодні, можливо, хтось з нас вперше, кажучи чесно, що особисто я вперше пережив тайну хрещення так, як її переживали перші християни. Бо перших християн не було багато. І коли хтось зголошувався до віри, коли хтось увірував в Ісуса Христа і приходив до церкви, до священника, можливо, в той час ще до самих апостолів, просячи, щоб охрестити цю особу, то це було свято цілої церкви, цілої спільноти. І вся спільнота збиралася на молитву, на ламання хліба, на Євхаристію. І під час цієї молитви народжувалася нова людина, новий християнин. Ми з вами сьогодні, як перші християни, як ціла спільнота, ціла церква радіємо, бо нас стало більше. Сьогодні церква Христова наповнилася ще однією особою, ще однією людиною, про яку Христос сьогодні, радше Отець Небесний, скаже: «Ти, донька моя возлюблена, у тобі моє вподобання». Бо так сталося над Йорданом, коли хрестився Ісус. В тій хвилині з неба Отець промовив: «То є Син мій улюблений». В духовний спосіб ми не чули голосу Отця Небесного, але в духовний спосіб так сталося. Сьогодні Оленка знову отримала це велике Боже спадкоємство. Бо через тайну хрещення ми вже не є рабами, не є слугами, але є дітьми Божими. А якщо діти, то спадкоємці. Ті, які мають свою частку у Царстві Небеснім. Бо раби, бо слуги, бо невільники не мають частки. Лише ті, хто є дітьми. Сьогодні ми радіємо як церква і одночасно складаємо великі побажання новоохрещеній Олені за те, що вона відтепер вже ніколи не буде сиротою. Бо сьогодні вона отримала Небесного Отця, до якого зі сміливістю завжди може приходити і казати: «Отче». Сьогодні вона отримала маму Небесну, матінку Пресвяту Богородицю. І тому вже ніколи не буде сиротою. Так як і ми з вами, хто з нас пережив таїнство святого хрещення, вже ніколи в світі
не буде сиротою. Навіть якщо ми втратимо земних батьків, навіть якщо ми втрачаємо хресних батьків, то ми ніколи не чуймося сиротами, бо маємо батька і матір на небі. І тому в церкві Христовій є духовні речі, є наша молитва, яку ми не можемо спробувати, чи вона добра, чи ні. Є сам Господь, є святі, до яких ми також не можемо доторкнутися, бо це є світ невидимий нашим очам. Але в церкві Христовій також є видимі знаки. І кожна свята тайна, вона частково є невидима, незбагненна, незрозуміла, і через те називаємо її тайною. Але частково є певні речі, до яких ми, як люди, як матеріальні істоти, доторкаємося. І ці речі є важливими. Ми не можемо сказати, що ми без них можемо обійтися. Ні. Ми потребуємо цих духовних матеріальних речей. Чи ми уявляємо собі Великдень без Пасхи, яку ми споживаємо? Напевно, ні. Чи ми уявляємо собі Йордан без свяченої води? І всі ці речі – це є видимі знаки, з яких ми користаємо, до яких ми доторкаємося, яких споживаємо, але ми називаємо їх святими речами. І ось у кожній святій тайні є такі видимі знаки. Як ви думаєте, у тайні хрещення є такі видимі знаки? Є. І дуже багато. Ну, найперше, це є свята вода, якою охрещують, поливають або занурюють людину, яка хоче охреститися. Вода, вона в нашій буденності займає чи не найважливіше місце. Немає такого дня, в якому б ми не використовували воду. І ми можемо сказати з великою певністю, що це є дуже і дуже великий дар Божий. Без води немає життя. Але з іншої сторони, вода має дуже рушійну силу. Не раз ми чули про різні катастрофи, про різні потопи, коли гинуть цілі міста, десь виходить море з берегів, ще щось стається, ріки повноводні. Та й ми кілька років тому також пережили, коли Дністер вийшов із берегів і всі села довколишні були затоплені. Вода є небезпечною, але вода має дар життя. І в Євангелії ми не раз зустрічаємося, навіть на початку Євангелія є так, що Ісус йде на пустиню, правда? Пустиня – це місце, де немає води, місце, де немає життя. Але Христос ще більше, ще частіше з'являється над Галилейським озером. Там Він кличе учнів, рибаків. Там Він переживає своїми учнями бурю на морі. Там учні отримують ці різні чуда, коли Ісус йде по воді до них, коли Він каже, закиньте сіті на молитву. Петро скаже, Господи, всю ніч трудилися, нічого не піймали. Закиньте. І впіймали велике число риби. Там, біля води, здається, безліч чудес. Отож, у хрещенні вода – це є також дуже глибокий символ. Найперше, символ цієї рушійної сили. Пригадаймо собі, коли стоїть людина до хрещення, до неї підходить священнослужитель і каже, запитує її, чи ти відрікаєшся сатани, чи ти хочеш порвати зі злом, з гріхом,
Бо кожна людина народжується, ми вже це зранку говорили, з цим вірусом первородного гріха, успадкованого від наших прародичів Адама і Єви. І тому вода має цю рушійну силу, вода хрещення. Вона змиває з людини, змиває гріх. Пригадаємо, зранку ми казали, що Ісус входить у води Йордану, які були наповнені гріхом людини. Стається щось протилежне. Ісус входить туди, бере на себе всі ці гріхи людства і несе їх на Голгофту, на хрест. Натомість та вода Йордану, через те, що в неї війшов Спаситель світу, стається для усіх нас водою хрещення. Ісус немов би її очищає, і цю воду Йордану, освячену воду, зливають на людину, яка приходить до хрещення, і ця вода змиває з людини гріх первородний. І якщо ви навіть зауважили, що після тайни хрещення, миропомазання настала третя тайна – святе причастя. Без сповіді людина приступає до Святої Євхаристії, бо хрещення змиває усі гріхи, які людина не зробила до цього часу. Але вода має також цю божественну силу. Бо в тайні хрещення відбувається, і святий апостол Павло скаже, що це є нове народження. Бо хрещена людина народжується для неба, народжується для духовних справ, народжується для віри, народжується для Христа. Окрім води у тайні хрещення, ми ще зустрілися ще з чим? Священник намазує новоохрещеного оливою. Бо після тайни хрещення зразу слідує тайна миропомазання. Але в завтрашньому дні будуть роздуми над цією другою тайною. Священник намазує охрещену людину, намазує оливою. Не миром, але оливою. Це є різниця. Олива – це є та олія, яку ми використовуємо щодня для їжі, але це є олія освячена. Для чого намазує священник охрещеного олією? Найперше, з давніх часів олія була знаком оздоровлення. Пригадайте милосердного самарянина. Коли він побачив цього скаліченого чоловіка, зраненого, він взяв його, не минув його, як священник, як левіт, але він взяв цю людину і вчинив над нею милосердя, привів до цієї гостинниці. І Євангеліє каже, що на цього недужого, хворого, скаліченого вилили олію, намастили рани олією. Бо олія в ті часи – це було лікарство. Тоді швидше зашивали рани. І тому, коли помазує священник під час тайни хрещення людину, то є знак, що Бог повертає людині то здоров'я, яке ми втратили через гріх. Бо гріх – це є хвороба. Але ще інше є значення цієї олії. Можливо, ви пам'ятаєте, ми молилися і називали новоохрещену особу, називаємо її воїном Христа. Воїн – це той, хто завжди готовий до боротьби. А в римські часи відбувалися такі бої. Викликали на арену двох великих мужів, воїнів. І що з ними робили? Їх намащували перед боєм олією. А для чого?
Бо тоді біль є дуже важкий. Бо тоді один одного не може знімати, вислизає тоді один перед одним. І священник намазує охрещеного оливою на знак тої готовності до боротьби, і щоб цей охрещений був переможцем, щоб той охрещений вислизав із рук диявола, але був воїном Христа Господа. Цей третій знак Олія. Другий знак Олія. Далі ми що бачимо? Новоохрещеного зодягають у одежу. В нашому народі ми називаємо її крижою, так? Наша новоохрещена Оленка мала дуже гарну білу вишиту сорочку. І це також є дуже глибокий символ. Для чого зодягають новоохрещену особу в білу одіж? Ви знаєте, що сталося, коли згрішив Адам і Єва? Їх було вигнано з раю. Але перед тим, як їх було прогнано з раю, вони пошивали собі одежі. Але ці одежі, вони не були білими. Ці одежі були пошивані з якої шкіри, не знати що, так? Спочатку говорить, що вони тільки згрішили, тоді смоковним листям прикрили свою наготу. А вже коли Господь, Бог, Творець проганяє їх з раю, вони вдягаються в ту шкіряну одіж. І ця одіж є символом гріховності людини. Коли задягають у білу одежу, це є знак того, що з людини знімають ту шкіряну одежу гріха, і Христос одягає її у нову одежу, одежу спасіння. Ви, що в Христа хрестилися, скаже апостол Павло, у Христа зодягнулися. Кожна людина, ми з вами є зодягнені у самого Христа. Живу вже не я, але живе Христос у мені. Пригадаймо Євангеліє, коли Ісус говорить про весільний бенкет. Гості, які були запрошені, не прийшли. І тоді цей господар, який приготував бенкет, він сказав до своїх слуг: кличте будь-кого, кого ви зустрінете нам на вулиці. І світлиця весільна була заповнена. Коли війшов господар у весільну світлицю, у очі кинувся йому один чоловік. Що це був за чоловік? То була людина, яка не була зодягнена у весільну одіж. І він наказав цю особу забрати з цього весільного бенкету, з цього приготованого столу, вивести його звідти. Бо лише там міг залишитися той, хто є зодягнений у цю весільну одіж. Ми з вами через тайну хрещення усі зодягнені у цю весільну одежу. Через тайну хрещення ми з вами можемо сидіти, зранку ми про це говорили, ми можемо сидіти за столом разом із Господом Богом. Знову ж так би пасувала нам ця ікона рубльова Пресвята Трійця. Три ангели, які сидять за столом, це є образ Трійці, але там ще є місце одне порожнє для нас з вами, для охрещення. Через хрещення ми можемо сісти до цієї спільної трапези із Богом. Через молитву ми спілкуємося з ним. І останній символ,
який ми зустріли у тайні хрещення, бо далі слідувала тайна помазання, але це буде завтрашнього дня. Після того, як особу охрещену одягнули у цю весільну одіж Христа, в руки дають що? Дають свічку. У храмі є дуже багато світла. Такі великі світильники, павуки. Ми б сказали, що це дуже неекономно. Ми б сказали, нема де гроші діватись, світять і світять в церкві. Чому не поставити маленький світильник? Але світло, яке є у храмі, лампадки, свічки, це є також символ, видимий знак Христа, який свого часу сказав: «Я є світлом для світу». І для того, щоб ми не ходили у темряві гріха, Христос для нас є цим світлом. У Слові Божому ми так часто зустрічаємося зі світлом. Принаймні згадаймо, наближаємося до гарних свят. Коли народився Христос, над вертепом з'явилася зоря, світло. Серед темряви Вифлеємської ночі засяяла зоря, яка сповістила про народження Месії. Знову ж таки, велика символіка. Свічка, можливо, не такі, як бачимо зараз перед собою, бо ми вже люди 21 століття, трошки мало використовуємо свічок, але в храмах свічки є. І свічка, вона найперше випромінює тепло. Цим теплом є Господь Бог. Біля нього є завжди добре. Свічка випромінює світло, що ми бачимо, куди йти. І тому вручають цю свічку, щоб новохрещена особа йшла цією дорогою правди. І як там у цій молитві священник каже, щоб вона війшла до небесних хоромів і царювала навіки з Господом. Бо без цієї свічки, без цього світла Христа ми не зайдемо ніколи до Царства Божого. Бо це Він світить для нас у темряві. Але свічка є символом жертовності. Є така історія, яку не раз розповідають дітям, про у кімнаті було багато свічок, які всі горіли. І одна свічка, яка була бунтівниця, збунтувалася. Вона сказала: «Я світити не буду. У мене така гарна фігура, я така струнка, я така красива, я світити не буду». Прийшов деякий час, усі свічки згоріли. Але вони горіли з великою радістю. А ця одна свічка залишилася. І в цій такій казковій історії говориться про те, що ця свічка не сповнила свого покликання. Хоч вона залишилася гарною, залишилася найперше сама, а по-друге, вона не виконала свого завдання. Свічка є символом жертви. Жертовна людина. А всі християни покликані бути жертовними. То є особа, яка живе для когось, яка горить для когось. Від неї приємно, але то є особа, яка згоряє в житті.
І це є образ Христа. Христос сказав, немає більшої любові, аніж віддати життя своє за друзів. Це є образ сьогоднішніх наших воїнів, які своє життя віддають за те, щоб ми мали свободу, мир, майбутнє. Це є образ цієї Небесної Сотні, яка загинула на цій революції гідності. Оце є правдиве християнство. І свічка є символом того жити, горіти і зборяти. Напевно, мама, яка виховує свою дитину, щодня стає до неї, приготовляє їжу, переживає, молиться, що буде зустріч з матерями молитві. Ось цією особа, яка жертвується, яка також своїм життям горить і зберігає для своїх дітей. І тому цю свічку вручають у хрещенні християнину для того, щоб кожен пам'ятав про це наше величне покликання, про це наше геройство, наслідувати Христа, жити для Нього і не боятися віддати своє життя за Нього. В таїнстві подружжя подібна ситуація. Також є ця свічка, цей символ жертви. Ось так пройшлися ми по цих символах, видимих знаках, які у кожній тайні є присутні. І вони є важливі. Але найважливіше. І на тому сьогодні ми завершимо наші роздуми, щоб ми завжди пам'ятали, що ми є возлюблені діти Божі. І ми з вами, знаючи, що ми йому на небі такого улюбленого Отця, хіба ми будемо робити йому кривду? Ні, не будемо. Слава Ісусу Христу!